У Тернополі відкрили гуманітарний хаб Сєвєродонецької військової адміністрації. Хто та яку допомогу зможе там отримати? Випікають печиво та готують енергетичні батончики для військових. У Підволочиську жителі громади організували волонтерський центр. Портативне багаття для військових. Студенти-медики з Тернополя виготовляють окопні свічки на передову. Гуманітарний хаб Сєвєродонецької військової адміністрації відкрили для переселенців у Тернополі. Там жителям Луганщини надаватимуть психологічну, юридичну, медичну та гуманітарну допомогу, розповів голова Сєвєродонецької військової адміністрації Олександр Стрюк. За його словами, на Тернопільщину переїхали 3,5 тисячі людей з Луганської області. Фактично, це місце, центр спілкування і підтримки для всіх луганчан, які вимушено проживають на території Тернопільщини, яких змусила війна залишити свою рідну землю, залишити свою рідну оселю та шукати тимчасового проживання в інших регіонах України. Людям потрібне спілкування, людям потрібна підтримка. І заради цього відкрито цей центр, де вони зможуть отримати і певну підтримку, і психологічну, десь якісь юридичні питання, десь консультації, десь можливість вирішення спільних проблем, питань, які виникають майже у всіх переселенців. Перша відвідувачка – Анна із Сєвєродонецька. Жінка каже, у Тернополі проживає 2 місяці. Вже влаштувалася лікарем у медичну клініку. Все подобається, все добре, я знайшла тут роботу. То я роботу працюю, приїхала моя мама з донькою, то знайшли садочок, то все добре. Каріє душу, коли якась така частинка того міста є в іншому місті, і можна сюди прийти і отримати і якусь, може, психологічну допомогу, і гуманітарну, і юридичну. Юрій з дружиною приїхали із Сєвєродонецька в березні. Тут народився їхній син Ярослав. Приїхали спочатку березня сюди. Ні, труднощів ніяких. Тернопіль – чудове місто, дуже гарно зустріли, все добре. Загалом на Тернопільщині перебуває 200 жителів Сєвєродонецька, каже помічниця керівника Сєвєродонецької військової адміністрації Ельвіна Марініч. Однак в гуманітарному хабі зможуть отримувати допомогу всі переселенці з Луганщини. Будемо налагодувати зв'язь з жителями Луганської області, які тимчасово бувають у Тернопільській області. Я ще раз хочу підкреслити, не тільки мешканці Сєвєродонецька, а жителі всієї Луганської області можуть до нас звертатись, телефонуйте, будемо разом рішати всі питання. Каже, в окупованому Сєвєродонецьку залишилося близько 8 тисяч жителів. Понад 100 тисяч людей виїхали в інші регіони та за кордон. Людмила Будькалець, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Від початку березня 5 місцевих господин з-під Волочиська приходять на волонтерську кухню церкви християн Віри Євангельської. Їхня робота – приготування вареників та випічки для військових. У березні ми почали виготовляти вареники. Кожного дня ми виготовляли, з понеділка по п'ятницю ми робили вареники, там в день могли від 5 тисяч, одного дня навіть було 9 тисяч вареників. Приходили нам допомагати не тільки з нашої церкви люди, а й з-під Волочиська. Було навіть по 30-40 жінок в день, які виготовляли вареники. Потім почали, коли вже стала на дворі жара, вареники неможливо було перевозити, ми почали пекти печиво. Печиво і батончики робити. Випікають щодня по 10-12 коробок печива, а батончики готують за спеціальною рецептурою. Спочатку інгредієнти змішують, а потім обкачують у кокосовій стружці. Господині кажуть, від військових отримували схвальні відгуки. Нам одна жінка дала рецепт суміші дитячої, горішки додаємо, і молоко, і масло. Було багато, наприклад, з Ірпіня нам попало якраз той момент, коли вони були в бомбосховищі і попали наш печенько, то вони навіть дякували, писали так. Що якраз в той момент, коли вони були дуже голодні, що їм потребували їжі, і їм попав наш ящик спеціально. Продукти для приготування випічки купують волонтери, в тому числі з-за кордону, каже Руслан Пеняга. Нам дуже допомагають
брати з Америки, які жили в цій помісній церкві, які жили на навколишніх церквах, в селах, ходили в церкву і виїхали тому 15, 20, 30 років. Вони так живуть там, але душею вони тут нам дуже допомагають там коштами, щоб ми могли закупити там різні товари. Крім приготування смаколиків, раз у місяць роздають допомогу для переселенців із трьох громад – Підлочиської, Скалацької, Скориківської. Це продукти, одяг, предмети гігієни, дитячі пакунки. Допомагають 300 потребуючим сім'ям. Ми роздаємо продуктові пакети, десь приблизно 15 кілограм різних продуктів, там каші, всякі там тушонки, макарони. Цими продуктами нам допомагають різні фонди. То ми тут мотивація наша допомогти людям, донести людям Христа, і ми воїни, і ми тут, це наша робота, ми тут воюємо. Лілія Лобур, Оксана Максимлюк, новини на Суспільному, Тернопільщина. Тернопільські рятувальники провели навчання в центральному універмазі. Їх організували, щоб вивчити будівлю і ефективно діяти у випадку справжньої загрози, розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, відповідно до тактичного задуму навчань, сталося коротке замикання і в торговому центрі виникла пожежа. У приміщенні персоналу та відвідувачів не було. Про загоряння повідомили чергового охоронця лінії 101. Пожежники приїхали на виклик за кілька хвилин. Всього залучили 36 людей і 7 машин. Як розповів керівник навчань Віталій Осадчий, рятувальники впоралися із завданням. Вони розгорнули штаб пожежогасіння, встановили автоцистерни на вододжерела та проклали рукавні лінії для подачі вогнегасних засобів. Навчання для рятувальників проводять на таких об'єктах 8 разів на рік, розповіла Ірина Крупа. Така свічка дає світло, тепло, на ній також можна розігріти їжу, каже доцентка Тернопільського медуніверситету Олена Покришко. Вона разом зі студентами виготовляє окопні свічки. Ми почали роботу у кінці серпня, коли я побачила в групу окопні свічки, і я зрозуміла, що це те, що студенти можуть зробити, і для цього не потрібно великих зусиль, тільки їхні бажання. Студенти настільки активні, що коли дали клич, то команда зібралася дуже швидко. Першим, розповідає жінка, ідею підхопив студент Віталій Іжицький. Методом проб і помилок, тому що в інтернеті знайти було щось важко. Можна було знайти, що це виготовляється, але як правильно, куди, туди-сюди, це було, ми самі пробували. Спочатку там віск у нас кипів, потім він не кипів, згоряв, потім та свічка не горіла. Але якось методом ми от знайшли, що тепер виготовляємо всі однакові, всі горять довго, ефективно і тепло. Згодом долучилися й інші, загалом 20 студентів. Бляшанки для свічок приносять з дому. Із матеріалами також допомагають тернополяни. Безкоштовно віддають свічки, магазини та церковні громади. Спиталася бабуся, тільки побачила оголошення, чи є в нас вдома бляшанки. І вона принесла мені таких два великих пакети. І каже, я тобі їх віддам всі, я їх збираю для того, щоб потім зберігати там насіння різне. І помили мені їх всіх. Свічки різних розмірів і тому згоряють по-різному, каже Олена Покришко. Відповідно до того, які ми бляшанки отримуємо, відповідно вони горять різний час. Якщо така бляшанка буде горіти коло 3-4 годин, то ця вже до 6 годин. І наші студенти випробували, що навіть отакі високі бляшанки також підходять, тому що якщо зробити ще кілька таких невеликих дирок, то вона ще буде догоряти дуже довго. За словами студентів, виготовлення свічок займає майже весь вільний час. Ми беремо от кусочок паперу і скручуємо його, але особливо потрібно дивитися, щоб тут були ось ці штучки, в які потім ми можемо залити. Бо якщо скрутити неправильною стороною, там, де немає оцих невтиснень, оцих, то тому не буде заливатися. Знімаємо обгортку для того, щоб потім не плавилась і не диміла хлопцям, не привертала увагу. І передаємо ці баночки дівчатам, а дівчата вже туди вставляють картонку. Долучається до цієї справи і студент з Індії Хірпара Дігант. Я хочу допомагати українській армії і Україна – це мій другий дім. Щодня виготовляють 35 свічок. За півтора місяця зробили 700 штук. Ми вже направили ці свічки на всі напрямки. І Покровський, і на Дніпропетровський напрямок, і на Харківський. Наші свічки вже пішли і гріють наших захисників. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Добрий день. Добрий день. А ми знов до вас. Привет. Так? Дивись, хто з нами сьогодні. Що допомогти?
Тетяна Українська разом з сім'єю прийшла у волонтерський центр у Тернополі. Тут вона разом з іншими допомагає українським військовим, готує для них продукти та необхідні речі. Поки її син грається, вона пакує мікси з продуктів, що не псуються. Тетяна з сім'єю волонтерить з 2014 року. Каже, коли почалась повномасштабна війна, найбільше боялася за сина. Вони прожили в частково окупованому місті під обстрілами приблизно місяць. У темний час неможливо було вийти, бо тебе пристрілять одразу на вулиці. Малому мої друзі дістали воду очищену, ми давали йому очищену, а саме пили ту, що позливали з батареїв. Інколи нам ще допомагало те, що один раз пішов сніг і його не висушило, а почала йти отіпель. І ми цей сніг змогли перетопити у воду. Тетяна каже, їжу готувала на вогнищах, часто під мінометними обстрілами. Відкидало ударною волною, інколи у двері, бо я легка. Мені запам'яталось дуже суп, який ми варили з напівпротухших курячих голів, який ми робили гострим, щоб ніхто не потруївся. Сім'я жила у квартирі кумів. Туди переїхали, аби бути подалі від обстрілів, розповідає жінка. Каже, невдовзі на багатоповерхівку, де вони жили, скинули авіабомбу. Згодом через обстріли впала стіна у квартирі кумів. Син Тетяни, Сашко, розповів, також пам'ятає ці вибухи. Ми вбігали від самолітів, а істребителі їх. А ще від кого ми ховалися? От Путіна. Виїжджала з Маріуполя сім'я 20 березня. Я прикривала дитині очі, щоб він все це по своєму шляху не бачив, бо там частина тіла, там нога, там рука, там спалена машина, в машині сидить чоловік з головою на кермі. Тетяна каже, довелося проїхати понад 30 блокпостів, на яких чоловіків роздягали та обшукували. Але оскільки вони були з трирічним сином, їх пропускали швидше, розповідає жінка. Дуже їх наше прізвище вражало кожного разу, і вони збігалися, вони звали одне одного, дивись. Ну, чоловік жартами їх засипав, казав, що ну ти з яким прізвищем народився, ну що, ти його вибирав чи не вибирав? Ну, в мене таке прізвище, так і що. Згодом сім'я доїхала до Запоріжжя, а зараз живе у Хмельницькій області. До Тернополя волонтери приїжджають щоразу на завантаження мікроавтобуса для військових. Завантажує авто свекор Тетяни Олександр Український. Помагаю своїм дітям волонтерський, щоб швидше визволили наш Маріуполь. Тетяна іноді вирушає в дорогу сама. Вона допомагає і військовим, і дітям, які з батьками залишилися під обстрілами чи на окупованих територіях. Бусик я, наприклад, не водила, так ніколи. Довелося сісти вже за цей. Найбільше зараз військовим потрібні генератори та рації, розповідає жінка. Каже, їздить до українських бійців приблизно раз на 2 тижні. Крайня її поїздка була до Костянтинівки Донецької області. Цього разу приїжджала, вони вже питають, а коли ти ще приїдеш? А коли тебе ще чекати? На запитання, чому займається волонтерством, жінка відповідає так. Я люблю свою Україну, я люблю те, ким я являюсь, так? І я хочу, щоб було майбутнє і в мене, і в моєї дитини, і у нас усіх. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.